Включай. Так, друзья, выходим в эфир. Добре. Бачу, що є зв'язок. Розумію, що ви чекаєте якісь повідомлення, враховуючи, що вчора був важкий день і очікувалась гаряча ніч. Хочу почати з того, що повідомити вас, спроб зачистки наметового містечка не було. Наметове містечко було трошки зміщене у більш компактний вигляд нашими друзями із військових ветеранів добровольчих батальйонів. В них були певні висунуті вимоги, коли вони приходили сюди. І прийняття закону про антикорупційний суд – це був одна з тих вимог. Вони прийняли рішення, враховуючи, що він вчора був прийнятий в першому читанні, поступитися частиною територію. Як вони пояснили, можу вам тільки практично майже цитувати. Вони сказали це, ми були зашикувані, коли вони про це говорили. Перша частина закону їхньої вимоги виконана, і враховуючи те, що їхні спільники по табору Рух нових сил зробив заяву, що вони тут не присутні, то ті намети, де перебували вони, вони вчора демонтували і перенесли забор у трошки тісніший периметр. Все я сказав те, що почув, це не наша думка, це просто переказую, які відбувалися події. На сьогодні правоохоронці звідси, стало їх набагато менше, але все ж таки володіють ветерани добровольчих батальйонів інформацією, що загроза спроби зачистки наметового містечка не зникла, вона поки що залишається. Тепер про нас. Що було? Хочу підвести маленький аналіз і що ми плануємо далі робити. Дивіться, що було. Що було, ви всі бачили, нагадати тільки тим, бо я бачу, що кількість людей, які за нами спостерігають, збільшується. Коротко нагадаю, вчора ми цілий день чекали, що Парубій до нас вийде. Ми повідомили його про це завчасно, ми гарантували йому, що будемо з ним розмовляти виключно на камеру і не будемо нічого, ніяких дій, ні фізичних, ні моральних, його адрес виконувати. Але що ми побачили? Влада не хоче з нами розмовляти. Вона знає, що вони злочинці, вона знає, що на нашій стороні правда. Вона не зважає на наші гарантії, вони бояться нас. І вони відправляють на розмову з нами спецпризначенців. І ті машини, то велике число міліціонерів, Національної гвардії, поліцейських, яке вчора було навколо наметного містечка, це якраз і є доказом того, як вони стають на ті жраблі, які дали по голові Януковичу і відправили його в Ростов. Далі, дивіться, ми будемо приймати рішення, що робити далі, як діяти далі. Ми всі чітко розуміємо, щоб ті спецпризначенці, коли ми сюди прийдемо з мирною акцією, не атакували нас, не виконували злочинні накази. Для цього потрібно, щоб тут була велика кількість людей. Коли ми їхали сюди, ми чітко усвідомлювали, що є два варіанти розвитку подій. Перший – люди прийдуть, бо ви писали про це нам у коментарях. Ми не мали права підвести вас і не прийти сюди. І ми чітко заявляли, що якщо ми сюди прийдемо, скільки би нас тут не було, ми зробимо то, для чого йдемо. Тому що нам дуже важливо, щоб все ж таки врешті-решт звільнити нашу країну від цих злочинців. І щоб ви остаточно нам повірили, ми мусимо виконувати свої обіцянки. І тому не даємо їх якимось такими надвисокими. Ми ретельно зважуємо все, що ми можемо зробити, щоб врешті-решт ви прийшли сюди, стали поряд нас і не вірили про те, що вам розповідають на телеканалах, що ми маргінали, що ми проплачені. Це дуже важливо, тому я на цьому акцентую увагу.
Що відбулося? Ви бачили, що виникли сутички, вони знову ж таки виконали злочинний наказ. Цим самим ми доказали, що ми виконуємо свої обіцянки, а влада не хоче розмовляти з людьми, вони хочуть і надалі залишатися при владі, вони сподіваються на чергові перевибори, вони сподіваються, що застосувавши медіаресурс і кошти, які в нас вже вкрадені, їх знову люди за своєю наївністю, за своєю несвідомістю переоберуть і ви знову на 5 років візьмуть на себе відповідальність. Ми з свого боку все, що тут могли зробити, ми на даний час поки що зробили. До нас за ці дні долучилося дуже багато людей, які, поспілкувавшись з нами, дали нам свої контакти, запевнили нас, що вони з нами, що вони будуть нам допомагати. Наше число суттєво зросло, але його ще далеко не стільки, скільки потрібно для того, щоб ми, зібравши ту всю енергію, яка є тут у соціальних мережах, ту всю підтримку, яка є тепер, яка, ну, і сподівання, які ви на нас покладаєте, ми зібрали це все в один кулак, зібралися в один день сюди і в ключовий момент вирішили це питання один раз і назавжди. Дивіться, коли ми їхали сюди, ми говорили, що ми готові спробувати вирішити це питання і його можливо вирішити за короткий термін, 3-4-5 днів. Якщо би люди сюди прийшли, саме так би все і відбулося. Не прийшли нічого, ми... Я вже говорив, ми все зробили для того, щоб ви в нас не розчарувалися. Тепер ми зробимо все для того, щоб максимально об'єднати вас усіх, підготувати до того ключового до того дня, який ми скажемо вам пізніше, ну, до прикладу, за 10 днів до того, щоб ви були максимально готові. Про це все ми будемо вам доповідати. Ми маємо розуміти, що це дуже складна робота. Будемо вам, ну, сьогодні, до прикладу, я планую, що ми відкриємо групу, у яку залучимо всіх вас, запросимо долучитися до тої групи, я її потім презентую, і там будемо, ну, доводити до вас більш детальну інформацію. Ви маєте розуміти, що говорити остаточні плани сьогодні, це буде шкодити загальній справі. Сьогодні ми прийняли рішення, що ми їдемо додому. Чому? Я вже говорив вам, ми тут всі майже підприємці, в яких є вдома так само, як і у вас сім'ї, і перед які є певні зобов'язання не тільки перед своїми сім'ями, а перед людьми, які разом з нами працюють. Тому, якщо нам не вдалося зробити це за 4 дні, ми вас запевняємо, ми будемо все робити для того, щоб ми це, до прикладу, зробили там, ну, можливо, за 10, можливо, за 20 днів. Чому так говорю? Бо хочу вас закликати вже сьогодні готуватися до того, спостерігати за всіма ефірами і максимально розповсюджувати те, що ми будемо до вас доносити. Чому? Десь приблизно із 100% людей, які нас бачать, 90, ну, це я так говорю, щоб не применшувати, не перебільшувати, людей нас підтримує. Але це тільки ті, які знають, хто ми і що ми робимо, і чого ми намагаємося добитися. Це число треба суттєво збільшувати, і тому ми будемо разом з вами думати, як це зробити. Окремо хочу сказати, ви далі пишете нам багато повідомлень у приват, щоб ми сказали вам номер картки, номер рахунка, на який ви можете скинути гроші для того, щоб допомогти нам у нашій боротьбі. Я думаю, що коли ми створимо групу, ми все ж таки дослухаємося тепер до вашої пропозиції, тому що дійсно ви праві, від того залежить дуже багато. Ми будемо про це звітувати, практично весь рух цих коштів, якщо вони будуть поступати, буде проводитися онлайн. Ми будемо їх використовувати виключно на потреби, на ті, які, ну, будуть виникати у нас по ходу реалізації нашої програми, нашої справи. Хочу показати вам ще наших хлопців, які тут є. Секундочку. Так. Ми всі тут. Ми всі разом прийняли рішення сьогодні
їхати додому для того, щоб розпочати план Б. Знаходитися тут у наметовому містечку далі, ну, ви розумієте, це важко. Це важко і це не ефективно, не результативно. Людей, які будуть сюди приходити, будуть тут зустрічати люди, які вже до нас долучилися. Добре, даю, хто ще хоче сказати, будеш щось говорити? Когось є якісь? Скинути, звичайно, банду. Ні, то звичайно. Дивіться, ми перед тим, як щось я вам повідомляю, ми приймаємо рішення спільно і я просто його озвучую. Це думка всіх нас. І тому. Я хочу сказати. Ми маємо на місця кожен у своєму регіоні, в своїй області максимально активізуватися, мобілізуватися. І ми маємо скоординуватися. Тому, коли ми будемо виступати з якоюсь там своєю, ну, скажімо, ну, будемо йти в наступ чи не в наступ, чи що ми сплануємо, да, разом з вами, усіма українцями, так? Назначимо якусь дату, ми маємо на цей час максимально долучитися і активізуватися, мобілізуватися. Тобто кожна людина нехай собі запланує, що от ви дивитеся за всіма нашими ефірами, і на той час, коли ми маємо бути тут, ми маємо бути тут, всією Україною. Інакше ми цю владу ніколи не скинемо. Інакше ми будемо давати над собою знущатися і давати знущатися над нашими дітьми, над нашими потомками. А ми цього не допустимо, тому що в нас єдина Україна держава, яку ми успадкували від своїх предків. Ми маємо перед ними відповісти за те, що ми робимо сьогодні. А перед своїми, ну, потомками маємо відповісти за те, що також, що ми робимо сьогодні. У мене до вас є питання. Хто ви? Представтеся, будь ласка, і скажіть. Кирилецька Ілдика, я з Ужгорода. Я громадський діяч. Я участвую, ну, контролюю і перевіряю бюджети і так далі. Тобто повністю займаюся громадською діяльністю на своїй території, там, де я проживаю. Ужгородська міська рада. Тобто я представник громадської ради при Ужгородській міській раді. Ілдика, ви приїхали з нами із Закарпаття і були учасником і свідком всіх подій. Були безпосередньо тут разом з нами. Вам страшно не було хіба? Ні, мені не може бути страшно, тому що в нас є дорога тільки вперед. У нас немає дороги назад. Там наші предки, які на нас дивляться. Якщо ми не йдемо вперед, ми не пробиваємо дорогу для наших потомків. Ми маємо цю державу спасти, ми маємо її зберегти для наших дітей, для наших внуків. Тому що, ну, от на нас зараз така величезна відповідальність. Тому всіх закликаю, всі мають відчувати цю відповідальність. Кожен має усвідомити цю відповідальність. Долучатися до нас, ми прості люди, ми маємо цю владу скинути. Тому що вона абсолютно узурпувала, все. Вони вивозять все в офшори, вони не приймають нормальні людські закони. У нас немає депутатів, які приймають нормальні закони. Оце ми маємо всі усвідомити. Да. Дякую за увагу. Я ще хочу всіх повісти. Закликаю. Да. На. Посвіти на мене. Посвіти на мене, я не кажу. Так? Да. Коротше, я там дивився коментарі. Багато хлопців, які отримали тут по голові 7 вересня. Я дуже радий, що ви відгукуєтеся. І якщо треба, ми до вас приїдемо і домовимося, тому що ви сильні. І я хочу звернутися до всіх громадських організацій, до всіх громадських атошних організацій. Давайте викинемо якісь там в когось, якісь з кимось були непорозуміння. У нас є один ворог. Нам треба стати по одну сторону барикади. Виграти цю війну, в якій ми всі програємо війну оцим от, що заді мене, блядством, вибачте за слово. А після будемо розбиратися між собою. Хтось за бутилочкою водочки, хтось там піде рибалочкою займеться. Ну, то вже буде потім. Питання 8-8. Ще раз дуже дякую хлопцям, які відгукнулися, що помнячи, як нас унизили тут правоохоронці в момент гімна, напавши на мирних людей, які просто барабанили по бочках пустих. Приєднуйтеся сюди, без усяких організацій, без усяких прапорів. Є лише один прапор України, який нас об'єднує. Дякую всім, пацани.
Слава Україні! Хочу сказати від, слово від, для молоді. Хлопці, особливо хлопці, виходимо всі, час ще назначиться походу. Підготуємося своїм дітям, ми робимо майбутнє. Не сидимо вдома, ми стараємося робити все максимально мирно. Все без яких конфронтацій, без конфліктів. Якщо ми назбираємо достатнє кількість людей, то ця влада зможе піти повністю по закону. Тому саме головне – це кількість народу. Тому ми чекаємо на цей час. І дякую всім тим, що тут нас підтримали, що підтримують нас і в інтернеті. Але прийде час, що треба буде не в інтернеті підтримуватися, а іменно тут, не безпосередньо, просто прийти, не треба буде не битися ніяких правоохоронних органів. Якщо нас буде багато, ніхто проти нас не вийде. Це все. Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу звернутися до всіх атошників, які були, які пішли на дембель після москальської війни. Хлопці, тучіть шаблі, треба цю владу закінчувати. Піднімайтеся, бо без вас, на вас вся надія. На вас надіється вся Україна. Братові, вставайте. Дякуємо. Тернопіль, вставай! Так, Тернопіль встане, ми заїдемо там. Добре, сьогодні, як ніколи, багато людей виявили бажання вам дещо сказати. Мабуть, будемо закінчувати. Ми ще сьогодні будемо до вечора залишатися тут, тому що військові хлопці, ветерани добровольчих батальйонів, володіючи інформацією, що штурм все ж таки, загроза штурму не минула, попросили нас залишитися тут до вечора і потім поїхати додому займатися своїми справами, але поки що ми тут потрібні. Ми будемо тут разом з ними, вони одні із небагатьох, хто стали на наш захист, коли нас почали бити спецпризначенці. Вибачте, що я говорю бити. Ви бачили, думаю, по соціальних мережах і те, як пан президент вручав беркутівцям у піжамах нагороди, там 13 і скільки, за захист від нас, від проплачених агентів, там якихось, не знаю, чиїх країн. Вони на захисті потерпіли, поранили, вони вже всі нагороджені. Їх нагороджував Янукович, їх сьогодні нагороджує Порошенко. Але вони, думаю, свою нагороду дуже скоро отримають. Все, друзі, ми вийдемо в слідуючий ефір пізніше. Вибачте, що не виходимо вчасно. Ну, ми маєте зрозуміти, ми всі разом збираємося, приймаємо рішення, нас вже набагато більше. І ті всі люди, так як ми анонсували, які прийшли нас сюди підтримувати, мають право на голос, на висвітлення позицій і неприйняття рішень, які подалі будемо ми приймати. Все, наразі виключаємося. Чекай, я ще скажу. Ще так. Хоче. Да, мені прийшла одна така мисля в голову. Я ні на кого тепер не кидаю камінь в огород, але багато було фраз, вже давно чистимо зброю. Перестаньте чистити, вже прочухали вірні на ствола діри. Вийдіть нас підтримати, ми вас просимо. Просто підтримати у мирному руслі. Доста було бути рабом. Чисто вам наше слово закарпатською. Все. Ну і дивіться, можливо, в когось виникнуть сумніви щодо того, що ми будемо робити. Я хочу вам сказати, ми дійсно маємо в один вирішальний день прийти сюди. Це не буде мирна хода, це не будуть марші, це не будуть сцени, це не будуть мікрофони, це не будуть прапори, це не буде все те, що ви бачили і що вам так сильно надоїло. Ми прийдемо в один день сюди з одною метою. Ми вам показали, як це треба робити, ми висунемо вимоги. І я думаю, коли нас буде багато, вони ці вимоги приймуть і зрозуміють, що краще піти туди, куди можна піти, ніж піти туди, куди ми їх можемо відправити. Все, на все добре вам. Чекайте, ще молоді люди прийшли. А, з Дніпра. Ну, але секундочку. Ще хочу я звернутися. І от я недавно бачив, на Майдані презентували народні дружини. Народні дружини, що ви народні дружини? Вставайте з народом, ви бачили, що тут робила влада проти народу. Якщо ви себе називаєте народними дружинами,
надписи такі поставили собі на спину. Будь ласка, прекрасно, але ставайте разом з нами. Разом з нами. Не робіть так, щоб люди думали, що ви чиїсь проплачені діточки. Дякую вам. Дякую вам, що ви є приєднуйте. Добре, молодь, представтеся, будь ласка. Будете щось говорити, чи ви не хочете? Та не можна. Коротше, я з Дніпропетровської області, з города Дніпродобинська. Хочу, коротше, сказати маленьку предісторію. Голосніше, якщо можна. Голосніше. Хочу розказати маленьку предісторію. У нас, в нашому городі Дніпродобинську, був завод ДМК. Так от, коли німці захотіли наш город, вони автономно його підтримували. Тобто він на посту працював, він сюди точно працював. А коли прийшов Порошенко к власті, він перестав працювати. Тобто я к чому хочу привести ці слова? То, що Порошенко ламає інфраструктуру. Він як безпредельщик, він просто прибирається в наші дома і забирає половину нашого того, що... Бля, я забув. Не важно, майна. Ми його доповнимо. Молодець, молодіж. Слава Україні! Кстати, я ще хотів маленький вопрос задати Порошенко по поводу його прес-конференції в Мюнхені. Вот, когда он сказал то, что все страны ЕС должны сделать очень жесткие санкции против России, да, а почему тогда у него завод Рошен? И то, что он платит нехеровые бабки им кто знал. Вот это вот жестко. Спасибо. Все. В общем, друзья. Добре, дивіться, як. Яка в нас сьогодні реальність? Молодь, яка повинна навчатися здобувати освіту, стає політиками. Ці погані. Навіть вони вже знають, наскільки достала ця влада Порошенка. Останнє, що хочу сказати, наша мета одна – це відставка президента, який нас зрадив, який зрадив Революцію Гідності, який зрадив Небесну Сотню. І який хоче він вже майже узурпував цю владу. Він хоче стати другим Путіном, з другим Кім Чен Іном, але я вірю, що ми йому цього не дамо. Вірю у вас. Мужайтеся, єднайтеся, за нами правда. Слава Україні!